Короче, сковородку разогреваю, потім ставлю бутерброд, накриваю кришкою і виключаю газ. Саме головне в бутерброді – це багато сира, звичайно. Як бачите, сир майже розплавився, тільки без верхнього куска, бо я дуже грубі куски нарізав. І він вас не підгорить, бачите? І стане хрустящим, як з духовки, і швидко можна приготувати. Мой байк чист, як новенький. Це тому, що я його помив. Почему я включилась? Валик, ВП, фильм с King Streetwear. Мне не нужно, да. Шикаешь? Не нужно. Оу, оу, оу. Я беру трохи вперед на хвилин. Дуже смішно. Попробую питатися там. Привіт. Єее. Чик, давай. Що? Ніндзя дроп. Давай просто дроп. О, точно. Дивись, виїжджаєш. Знімай, знімай. Знімай щас тему. Давай. Знімай. Да ще раз, тільки я якось біля тебе буду. Вибач. Не больно впав? Забавно вийшло. У мене болить рука, я нічого крім минулого не можу робити, і ми вирішили з Льохою попробувати, хто приїде на самі менші скорості. З плоскості з'їзд. Хто найпомаліший приїде на минулі, той виграв. У мене сьогодні перший день нема тормоза, а я без тормозу минулого взагалі не вмію. Так що це буде хороша тренування для мене. Льоха, яку сторону? Цю? Давай в цю. Пацани, медленніше реально приїхати чи ні? Ще медленніше реально приїхати чи ні? Ще можна помаліше скорість взяти, чим я? Я скажу, проводь за мною до кінця. Пацани мені кажуть, що можна помаліше, але я думаю, що помаліше нереально. Тим більше це я перший раз мене по стармусу зароблю в житті. Я не вмію по стармусу. Думаю, нормально, так? Як для перших попиток. Привіт. Пішку, я, блядь, зараз знав би, блядь, тут, блядь, зараз піду нахуярю десь сонфіток, блядь. Я вже все витраю. Ми домовлялись!
є. Скорості мало. Ти впав, сказав, що воно нахуй, типу важко їм. Вони по 9 років хуярять, вони, блядь, не можуть з'їхати. Вони 9 років. Народу нема. Суботи нікого нема. Ну. Ми їм лишати тут. Я їх питав, чи нема, холодно їм. Ха. Ну, за зиму уровень те, що, блядь, пнув, воно, блядь, ну, воно. І щось і тараса нема, блядь. На пулі там говорять, жопа взагалі там робить. На пул, кстати, хочу, блядь. Також на пул. Ну зараз оце відео. Давай, оце пілот на пів мені. Давай. Я взяв самокат в Тівчика і навчився ти у Львів. А ну-ка, Михаил, давай на какую-то трюху. Может, ты камера серьезно. На GoPro, да, проверяй, ей батарея держит. Может, ты сделай. Хочешь? Я могу. Да, ну, бери, ставай. Орленок. Тебе тут нема ці, так? Орленок, що це орленок? Я пугав, на, тебе ж... Та тормозони опять. Тебе ж якісь нитки. Ви ж нахуй не вбився, потрібно. Ну, у мене один тормоз на два велика, я переставляю. Типа, вони дофіга стоять дуже. А ні, я без тормозом не їжджу, ну і вона. Попробуй, підніми, попробуй. Скільки легкі. Ну, алюмінь. Рама. Хромоліво. Вечеря. Я скажу, проводь за мною до кінця. Пацани мені кажуть, що можна помаліше, але я думаю, що помаліше нереально. Тим більше це я перший раз мейлову посторонню зароблю в житті. Я не вмію посторонню. Думаю, нормально, так? Як для перших попиток. Привіт. Пішки, я, блядь, зараз б знав би, блядь, то... Блядь, зараз піду нахуярю десь соцпіток, блядь. Я б зараз все витраю. Yeah.
Короче, сковородку розігріваю, потім ставлю бутерброд, накриваю кришкою і виключаю газ. Саме головне в бутерброді – це багато сира, звичайно. Як бачите, сир майже розплавився, тільки без верхнього куска, бо я дуже грубі куски нарізав. І він вас не підгорить, бачите? І стане хрустящим, як з духовки, і швидко можна приготувати. Мой байк чист, як новенький. Це тому, що я його помив. Почему? Я включилась? Валик, ВП, фильм с King Streetwear. Мне не нужно, да. Шикаешь? Не нужно. Оу. Руль трохи вперед нахилив. Дуже смішно. Попробую питатися там. Привіт. Єє. Чик, давай. Що? Ніндзя дроп. Давай просто дроп. О, точно. Дивись, виїжджаєш. Сніми щось тему. Давай. Сніми. Да ще раз, тільки якось біля тебе буде. Не больно впав? Забавно получилось. Скорости мало. Я упав, сказав, що у нас, типу, важко їм. Вони по 9 років хуярять, вони не можуть їх. Вони 9 років Суботи нікого нема. Ну. Ми їм лишати тільки. Та, блядь, я їх питав, чи нема, холодно їм. Ха. Ну, за зиму уровень те, що, блядь, пнув, воно, блядь, ну, воно... І щось і тараса нема, блядь. На пулі там говорять, жопа взагалі там робить. На пул, кстати, хочу, блядь, також і на пул. Ну, зараз оце відео... Давай, от я тут от мотлю мені. Давай. У мене болить рука, я нічого крім минулого не можу робити, ми вирішили з Льохою попробувати, хто приїде нам самі менші скорості. З плоскості з'їзд. Хто саме помаліший приїде на мене, той виграв. У мене сьогодні перший день нема тормоза, а я без тормозу минулого взагалі не вмію. Так що це буде хороша тренування для мене. Льоха, в яку сторону? В цю? Давай в цю. Давай. Вот такого?
Пацани, медленніше реально проїхати чи ні? Ще медленніше реально проїхати чи ні? Ще можна помаліше скорість взяти, чим я?